Вітаю. За які червоні лінії влада не переступатиме та як працюватиме так звана формула Штайнмайєра? У Запоріжжі відбулися діалоги про Україну. Це ініціатива президента Володимира Зеленського налагодити діалоги з регіонами. І от, власне, як відбулася ця зустріч з представниками його команди у Запоріжжі, сьогодні ми будемо говорити напередодні Дня захисника із нашими захисниками, із добровольцями, із учасниками бойових дій. Це пан Євген Олексенко та Тимур Книж. Я вас вітаю, панове, в нашій студії. Вітаю. І от напередодні Дня захисника України я пропоную, давайте вшануємо на кілька секунд тих, хто загинув, захищає нашу країну. Дякую вам. Будемо продовжувати. І от, власне, сьогодні до Запоріжжя приїхали Василь Боднар, заступник міністра закордонних справ України, та Сергій Кривонос, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони. Вони хотіли донести, що планує зробити влада, щоб урегулювати мир на Донбасі. І сьогодні будемо говорити, от чи почули ви, як представники громадськості, їх, що далі. І я пропоную, давайте розпочнемо нашу програму з перегляду тих коментарів. Перший коментар – це Віталій Туренок, голова Запорізької обласної державної адміністрації. Вони були організаторами цієї зустрічі. Та Василь Боднар, заступник міністра закордонних справ України. Прошу. Це щодо мети Заходу та законодавства щодо Донбасу. Ми повинні зрозуміти, чи достатньо у нас з вами є інформації, чи правильно ли ми трактуємо те, що ми чуємо, те, що ми бачимо. Ми повинні це знати. Коли почалася війна, всі ми робили все для того, щоб ворог не зміг прийти далі. Ми всі, хто фізично, хто матеріально, хто духовно, стояли на стражі незалежності нашої країни. Тому сьогодні дуже велике є питання, як вирішити проблему миру, проблему перемоги. Ми хотіли б роз'яснити дуже прості істини. Сама формула Штайнмайєра, яку лист, про яку підписав перший президент, другий президент України Кучма, вона стосується порядку застосування цього закону після проведення виборів. Це один із пазлів в усьому комплексі врегулювання. Там немає нічого про те, як мають бути вивідні війська, яким чином буде заходити українська влада, як буде працювати ЦВК, як буде працювати українські ЗМІ, українські партії. Це все є базовими вимогами в тих же мінських домовленостях, які мають бути прописані пізніше в законі України про особливості місцевого самоврядування на оцих територіях. Нам задавали питання, а чому вони мають мати, чи Донецька область має мати окремий статус, а інші регіони – ні. У нас йде загальний процес децентралізації. Кожна з об'єднаних територіальних громад отримує свої повноваження. Окуповані території на певний час матимуть перехідні положення для того, щоб їх належним чином реінтегрувати. Це такий задум. Це не означає, що це є альфа і омега, і будуть тільки цього ж таки дотримуватися. Це той шлях, який був накреслений за останні 5,5 років мирного, дипломатичного врегулювання, яке має призвести до певних результатів, які перед собою ставить українська влада. Але не все залежить від нас. Є ще російський агресор, який має свій задум, і який хоче нам віддати ці території, провівши вибори з тими, кого він поставив. Це нам абсолютно неприйнятно. Не можуть бути бойовики у владі, не можуть бути найманці залишатись на місці, не може бути російська військова машина на тих же територіях, які зараз окуповані. Це абсолютно неприйнятно. Але це має бути прописано в новому законі про особливості місцевого самоврядування на цих окупованих територіях. Тому цей закон, який зараз закінчує свою діючий закон, закінчує термін своєї дії 1 січня 2020 року, має бути переписаний заново. І в переписанні цього закону, який новий парламент має прийняти, ви маєте можливість прийняти участь. Як? Через громадське обговорення. Громадське обговорення, як тільки буде розроблено проєкт цього
закону, він буде винесений на громадське обговорення, я думаю, і через знаряддя обласної адміністрації, і через соціальні мережі можна буде долучитися до розгляду, до надання своїх пропозицій і до висловлення своєї думки. Пане Тимуре, пане Євгене, ви були присутні сьогодні на цій зустрічі. От щодо своїх пропозицій, які ви пропозиції надали з приводу законопроекту і взагалі ваше враження від зустрічі, поділіться, будь ласка. На хто перший, пане Тимуре? Що я можу сказати свої зауваження? Тобто, з однієї сторони, промайнула така думка, що ми повинні мати свої вимоги. І, як би сказати, цей план Штайнмайєра цього перевести на українську, в українську площину, щоб Україна мала там свої повністю свій план, свої інтереси і його проведення. Це робилося. От. І зараз враження трошки таке, що трохи немає розуміння того, що там відбувається, от взагалі цього процесу. Він дуже спрощений. Де? Можна уточнити, де відбувається? На Донбасі зараз. Тобто, оця от, що, в якій площині там відбувається все це. Тобто, з якими людьми прийдеться працювати. Що воно взагалі є, отой конгломерат, який зараз називає себе оцими от народними республіками так званими. От. І далі вже з цього відходити. Наскільки далеко піде Росія, от, щоб не допустити того. Не дуже готові люди на те, що тобто є якась ілюзія і немає відчуття того справжньої тої ситуації, яка там є. Пане Євгене, ваше враження? Я вважаю так. Ми, по-перше, сказали владі свою думку стосовно яких червоних ліній ми не допустимо, що ми будемо вважати справді зрадою українських інтересів, а про що можемо розмовляти. Особливий статус Донбасу таким, яким пропонують нам його зараз, і навіть минулий парламент частково, коли ухвалював це призвело, як ви пам'ятаєте, до гранат біля Верховної Ради. Це потім не прийняло вже в другому читанні, і він не пройшов. Є велика ймовірність того, що люди не допустять, активісти, націоналісти, взагалі патріоти України не допустять такого. Особливий статус справді загрожує навіть не федерацію, а розколом України. Тому що чому Донбасу можна, іншим не можна? Навіщо показувати, що якщо ти ведеш бойові дії проти України, то ти можеш отримати амністію, ти можеш отримати особливий статус, узаконити свої нелегальні угрупування злочинні та ще й мати якісь преференції з боку держави стосовно фінансування. Бо зараз мова йде про відбудову Донбасу, але ніхто не каже, що кажуть, що це інвестиції, але ніхто не каже, наскільки це буде великим тягарем для нашого бюджету. Тобто це фактично особливий статус Донбасу на тих умовах, які нам пропонуються, це неприйнятно. Це буде бити по бюджету, і це кожен відчує. Це особисто для мене, як для патріота, це неможливо. Для мене закінчення війни – це перемога в війні, а не здача. Якщо у нас вже є сіре і біле, і чорне, то я вважаю, що чорне – це поразка, біле – це перемога, а сіре – це та можливість, можливо, навіть заморозити конфлікт, щоб не призвести до поразки, перш за все. Що ми можемо вважати поразкою? Здачу території – це поразка. Відвід військ, якщо він буде в односторонньому порядку, це неприйнятно, це поразка буде. Особливий статус регіону – це поразка. Я думаю, що якщо ми повинні виконати, наприклад, якщо ставиться така умова – відвід Збройних сил України від певних населених пунктів, то вважаю, що є, наприклад, альтернатива, коли добровольчі підрозділи можуть замінити Збройні сили України. Якщо ворог не хоче атакувати, знищити наше населення, то що ми тоді втрачаємо? Нічого. Мова йде, міжнародні партнери тиснуть на Україну для того, щоб ми виконували зобов'язання, які на себе брали. Ми їх виконуємо, але так виконуємо, щоб не підставляти людей. А можливо, мова йде про те, що зараз потрібно зробити от щодо розведення військ крок назад, аби потім все ж таки зробити 2-3 вперед. У нас є коментар з приводу розведення військ. Давайте послухаємо і продовжимо нашу бесіду. Реально ті, хто працювали в штабі АТО на цьому напрямку, можуть це підтвердити неодноразово.
Просто, можливо, воно не виносилось на розуміння народу, аби не народ не тривожився. Тому що з 15 року інформаційний вплив з боку держави, що стосувалось війни на Сході, був обмежений. В мене пам'ятник це дало реальну ситуацію, тому що деякі кажуть, так що ж війни нема, воно вже закінчилося. Ну не та аудиторія, яка є тут. Тут нікого не треба переконувати, що війна є і вона є довго. І за минулу добу 21 обстріл, 1 загинув, це також показник того, що протягом місяця ми в середньому втрачаємо близько взводу тільки вбитими і десь до двох зводів пораненими. Звичайно, нема віри окупанту, але є домовленості, які підписали ми від імені держави України і які ми повинні виконувати відповідно міжнародних всіх законів, особливо, що стосується ООН. І ми розуміємо, що ми можемо втратити певну ділянку і можемо спіймати облизня на певному рівні, скажімо так. Але це в певні моменти може зіграти і проти нас, що стосується внутрішнього іміджу, але стосується ще додаткових матеріалів для наших дипломатів на міжнародному рівні, що ми виконували, у нас були намагання виконати. А з боку противника це не було виконано. Вернутись за кілометр можна досить швидко. Це перший момент. Другий момент. На території, які, як ви називаєте, в сірій зоні, будуть представники Міністерства внутрішніх справ, які мають забезпечити порядок, громадський порядок на цих територіях. Третє. Ця ж міжнародна місія ОБСЄ має моніторити так само відведення з того боку. Це означає, що ми демонструємо тим же нашим міжнародним партнерам про виконання своєї частини зобов'язань. Якщо з тої сторони не виконується, ми маємо повне право вернутися назад. І четвертий момент міжнародний – це дає нам підстави для проведення оцього нормандського формату. Він потрібний, оскільки стороною конфлікту є не якісь небудь ОРДЛО чи бойовики чи найманці, а є Російська Федерація, Кремль. І з ним треба вести переговори про досягнення врегулювання. Оце основний посил. Це не означає, що це буде так назавжди. Це крок, який ми робимо, який дійсно вимушений, але це наші зобов'язання. Ми їх виконуємо, якщо не виконує та сторона, вертаємося на свої місця. Мене не переконало. Не переконало. Що значить, ми підставляємо населення, яке ми звільнили, для того, щоб перевірити, чи виконає ворог умови. Та звісно, не виконає. Він вже не виконує. Обстріли припинились? Чи, можливо, у нас вже там таке перемір'я затишшя, що взагалі немає військових дій? Ні, я вважаю, що перевірка – це добре, але тому то і річ тактики і стратегії на місцях, щоб не допустити. Дипломатія – дипломатія, а життя людей – це найголовніше. І повернутися, і ми повернемо. Тобто, я правильно розумію, якщо ми виконуємо, відходимо, поліція не справляється, а що, поліція є на озброєнні якісь, це і навіть річ не про Національну гвардію, де важке озброєння, там, в принципі, я так розумію, про звичайну поліцію мова йде. І все. Тобто людей, озброєних, я так розумію, максимум автоматом, поставлять проти можливого наступу російських військ, ну, терористів через російських військ, наприклад. Тобто ми просто оголяємо фактично свій фронт для того, щоб підставитись під удар по цим напрямкам. А вдруг ворог не ударить? Дуже цікава річ. Пане Тимире, ваша думка? От, чи вас переконала така тактика? Ні, це не переконує той, хто має хоча б, ну, вивчав історію, має досвід спілкування з росіянами, військовий досвід в цій війні. Це не переконує. Просто ми будемо, ну як вам пояснити, ми можемо втратити те, що ми зараз навоювали за всі ці 5 років. Тобто є така загроза? Ну є, та загроза дуже велика, ти розумієте? Не, тобто просто хто трошки повертається назад, він згадує ті вимоги Путіна, які були ще на початку цього збройного нашого протистояння. Там одна з вимог, це там, ну, було знищення Добробатів, там
окремий статус, це таке, і одна з умов була, це кордони цих утворювань в адміністративних рамках українських, ну, в районі області. От воно зараз буде це виконуватися. Це остання вимога, яку ми не виконали. Зараз воно все до цього буде йтися. І під будь-яким соусом, тобто будуть дві області, будуть віддані. Це програма мінімум, яка буде. От. Те, що вони підуть на те, що Путін перекриє кордон, цього не буде. Ну, тобто віддасть кордони, ми туди. Туди повинні війти війська і без загрози, без нічого. Українські війська. Наші війська там повинні стояти. От. Всі ці питання ОБСЄ, яке саме лякається там вночі з'являтися, ну, перепрошую. Поліція теж. Там мінімум це задача, оце завдання зайняття сірої зони, це Національної гвардії. Серйозно, тобто, щоб вона зайшла, вона захищала і населення, і територію, і все. От ще ми підготували коментар з приводу відновлення Донбасу. Ви вже свої думки зараз от висловлювали. І от давайте послухаємо, що казали. Якщо ми його будемо відновлювати, це буде загальна національна програма, обов'язково. Але, перш за все, у нас є ті райони, які вже звільнені, які потребують насамперед уваги. До деокупації тих територій, які зараз під російською п'ятою, ще є певний час. А от до тих, хто зараз в Маріуполі чи в інших місцях, їх так само треба допомога. Саме з цією метою 29 жовтня в Маріуполі відбудеться міжнародний інвестиційний форум, який запрошує інвесторів і міжнародних учасників для того, щоб допомогти у відбудові і залучити окремі міста з Європейського Союзу до спонсорства над окремими містами в звільнених територіях Донбасу. Це перший момент. Другий момент, звичайно, якщо нам вдасться повернути суверенітет України на окуповані території, то чисельні міжнародні організації, але за нашою участю, будуть готові надавати допомогу у реконструкції знищеної інфраструктури. Я хотіла ще зазначити, що от з такими діалогами, з такими зустрічами представники влади, вони їздять по всіх майже регіонах нашої країни. Там відбулися в Івано-Франківську ці зустрічі, наскільки мені відомо, в Миколаєві, в Херсоні. І от після Запоріжжя саме ця команда їде, має їхати до Дніпра. От, власне, вас переконали, ну хоч щось переконали, от чи почули ви їх, чи почули вони вас? От як на вашу думку? Я вважаю, що влада нас не почула. Хоча, але маю надію, що почує в майбутньому, тому що акції протесту не просто так збиралися. Якщо влада не реагує, ми показуємо, які наші умови. Її обирали для покращення життя українців вже сьогодні. Про податки на виведений капітал, про закриття офшорів, про поліпшення економічної ситуації в країні. Ніхто їх не обирав для здачі українських інтересів. Вони заявляють, що якщо вони здають... хочуть закінчити, як в Ростові, у них є пропозиція. Або ви пристаєте на пропозицію народу, або ви не влада. Дивлячись на те, які межі вони перетнуть, чи перетнуть їх взагалі, чи подумають, що думається. Бо ви бачите, що кожен день у нас якісь новини, що влада на щось зазіхає, отримує відповідь певної категорії громадян, до яких вона зазіхає, або взагалі суспільства громадянського. Воно дає задню кожного разу. Але це в Україні, в території незалежної держави. Як це буде виглядати на міжнародній арені, я не розумію. І ніякий жодний інвестор просто так в країну, яка воює, може не прийти. Але в саму територію, яка, ну, під загрозою захоплення і знищення, ну хто туди прийде відбудовувати, якщо вони відійдуть? І чомусь вони не думають про такий званий обстріл Маріуполя, коли вони хочуть відійти наскільки? От наскільки їх план? Тобто вони кожного, я так розумію, що задача така, вони, чи навіть не вони, ми, як держава Україна, відходимо від кожного населеного пункту, на кожного укріпленого району, трохи назад, так саме робить ворог. Якщо він цього не робить, що робити тоді? От вони не відійшли, вони зайняли позиції прямо зараз. Ми повинні зразу атакувати їх, відбивати прямо з маршу чи як. А якщо навіть і так? Якщо ми відбили, то навіщо? Це для того, щоб показати ООН, що вони не виконують.
Це геніально. А щодо інвестицій відбудови Донбасу, це я вже казав. Тобто що, ви пропонуєте загальнонаціональна програма фінансується з бюджету. Ми повинні викласти 1,5% на армію багато військового збору, а 5%, наприклад, від зарплати за відбудову Донбасу. Так я за відбудову. Я, наприклад, би хотів запропонувати нашій владі зробити там вільну економічну зону. Але після того, як вона буде під контролем України, без жодного амністії, особливого статусу, бо вони пропонують фінансувати ДНР, я її просто не розумію. Я не розумію, де вони літали цей час, от кажуть, що всі вони духовно захищали Україну. Ну, окрім Кривоноса, там ніхто її не захищав духовно, і фізично, і взагалі ніяк. Тобто я не зрозумів, от, якщо чесно, що вони хочуть добитися. Показати, що ворог не виконає обіцянку, показати, що вони зможуть економічне диво створити в Маріуполі. Я щось не розумію. Вони справді пропонують Берліну Горлухою опікуватися, а Мадрид буде опікуватися Єнакіо, чи як? Вони будуть з бюджету іспанці, німці, чи, я не знаю, італійців, Рим буде спонсорувати, спеціально закладе в бюджеті на фінансування, я не знаю, Краматорську, чи як це взагалі це буде виглядати? Я щось взагалі не розумію. Це. Ну, тобто сьогодні ви цих відповідей не почули для себе. Ми можливо, вони показати ще хотіли владі. Якщо ви хочете відвести війська, не заважайте, не хочете допомагати добровольцям, не заважайте. Бо особисто я не готовий ні до Майдану, ні до конфронтації. Тобто я не хочу. Фізично, емоційно я готовий, але я не хочу, щоб це було, бо це ставить під загрозу країну. Я це розумію. Якщо влада не перетинає лінії червоні, які ми їм надали, то це одне. Це, вони прислухаються до народу, це нормально. Це значить, що це діалог. Ну, у кожного може бути своя думка. Якщо того не буде, я вважаю, що вони просто ставлять своє існування вже як влади під загрозу. І країни. Пане Тимура, от ваші... Ну, мені було дуже приємно, що була така постать навіть як Кривонос. Тобто це показує те, що влада починає розуміти, що суспільство, наше суспільство, воно зараз почало радитися, ця влада, іменно з тими людьми, які воювали. Людьми, які згодні відстоювати цю державу, яким перемога за будь-яку ціну це не влаштовує, повинні. Тобто це люди, на яких буде триматися взагалі ця Україна, це армія. От ці люди, які згодні це захищати. От треба налагодити, перше треба діалог саме з цими людьми. Наскільки ми згодні відійти після того, щоб іти туди. Там суто ворожа територія, там нас ненавидять вже на підсвідомості. От ті кадри, що показували нам, що от люди там на якійсь сірій зоні там, або нашій підконтрольній згодні що на відведення військ, це ж повна брехня. Вони згодні на те, саме а які їхні кадри? Давайте пояснимо нашим телеглядачам. Коли приїхали в Золоте, і їм казали, що ми згодні там вивезти війська. Щоб... Це наші хлопці також долучилися з Запоріжжя. Зачекайте, це не та операція. Не та, це мете місцеве населення, яке там було, яке казало, що ми згодні, щоб відвели війська. Так, але це повинні знати. Той, хто там служив, він знає. Для них ми – це ми, а вони – це вони. І вони згодні на те, щоб просто відвели українські війська. Після того, як підуть звідти українські війська, там одразу перестане існувати Україна. От на кожному метрі, там, де не буде українських, ну, військових, там одразу починається ЛНР, ДНР, Росія, там одразу починається Росія. І вони згодні на те, щоб ми пішли. Для них. Але ж є люди, от, ті навіть, є, але які повірте все ж таки мені, хочуть, не настільки, ви зрозумієте, що там є люди, є відсоток їх невеликий, вони зараз там розчинені. Той, хто бачив дітей, от тих донецьких дітей, які з гранатометів підбивали нашу бронетехніку, намагалися підбивати, які у них там герої зараз, от які вже виросли в матьорих бійців за ці 5 років. Просто повинні зрозуміти, тут настільки у нас зараз, от цим треба вирішувати, як бути з тим, що у нас зовсім інші моральні цінності зараз. Ну, от на вашу думку, от що далі? От відбулися ці діалоги, ця зустріч? Я думаю, що, я зрозумів, просто час іде. Зараз потрібно тому середовищу, що зараз прийшло, це середовище, будемо казати, аморфне прийшло в більшості. От партія ця «Слуга народу».
Це те середовище, яке не знає, що таке справжнє. Це просто немає мені часу гратися. Вони не знають, що таке армія, не знають, що таке захист. Треба їм налагоджувати, якщо вони хочуть тут змін. Ну, тобто, можливо, вони почули ваші думки так, сьогодні? Так, я думаю, що якщо вони це почули, треба розмовляти з тими людьми, які згодні захищати цю державу по-справжньому. І які їм зможуть дати час, підтримку і все інше на те, щоб вони її перетворили. І от з ними, наскільки згодні ці будуть люди, які на фронті або ще десь, наскільки вони згодні стояти за цю державу. Саме ці люди будуть гарантувати зміни в цій державі, а не запуск російського міра сюди за будь-яку ціну. Ми розуміємо, що ми втомили вже всіх. Порошенко пообіцяв підписати ці Мінські узгоди і так далі, і так далі. Тоді була криза, тоді була. Але зараз був час, час прийшов, ми його виграли. І от зараз треба всім разом намагатися вийти з цього. Якщо нам стіну ставити, об'являти окупованою цю територію, може так буде краще, ніж замість того, щоб тут у нас був розбрат, і ми почали тут бити. Це вже більш такі радикальні, будемо все ж таки. Це не радикальні, це єдине. Те, що за це може бути плата за нашу от справжню незалежність і європейськість. Це моя особиста думка, це не якась там партійна. Тобто покласти ще чогось, зробити нам там Чечню з цього Донецька, не дадуть. Я розумію, ми маємо вже завершувати. От, пане Євгене, от буквально кілька слів. От, все ж таки, як ви вважаєте, вас сьогодні почули ваші думки? От, є сподівання? Я вважаю, що нас сьогодні не почули. Не почули. Але я думаю, що вони прислухаються до нас все потім. Все ж таки вони їздять по регіонам команди президента. Зрозуміють, що це не проти Зеленського було. Я особисто можу ставитись до нього погано через образу нації. Ми зараз нації, не будемо обговорювати. Але він президент моєї країни. І тому, якщо проти нього виступати, то треба мати певні наміри для цього. І певні причини. Намір є. Причин поки вони не дали. Ми можемо мирну акцію провести. Ми можемо пояснити. Ми хочемо блага для країни. Ми не хочемо бути проти Зеленського. Ми хочемо бути за Україну. Якщо вони розуміють, що Україна понад усе, це Україна, це для них теж важливо. Як націоналіста, для мене це дуже важливо. Це головна пріоритет. Ми можемо захищати країну, ми будемо захищати, і ми це робили. Але ми можемо скинути владу, ми робили це, і можемо і це робити. У них є вибір. Я маю надію, що більшість з них захоче зробити вибір, і президент зробить так, як ми йому пропонуємо. Певна риторика, що б там не було, але якщо буде підписано ті умови, на які ми не підемо, ми їх просто не визнаємо. Ми не визнаємо його легітимність, якщо він підпише, наприклад, амністію бойовикам. Я вас зрозуміла, маємо завершувати. Дуже дякую, що сьогодні ви прийшли. Ще раз нагадаю, що ми сьогодні збираємося саме напередодні Дня захисників України. І будемо сподіватися, що все ж таки, коли представники влади їздять регіонами і закликають Україну до діалогу, все ж таки почують представників громадськості, ветеранів, учасників бойових дій і дослухаються до їхніх думок. Будемо прощатися, побачимося на Суспільному.